21-ша міжнародна фотовиставка від газети «День» – це світлини, які відображають найважливіші події України. На фотоконкурс надсилають свої роботи професіонали та початківці фотомистецтва. Цього року в експозиції представлено 250 фоторобіт. Лариса Івшина, головна редакторка газети «День» і ініціаторка проєкту, не приховує задоволення. Фотовиставка, яка має вже велике ім'я і популярність в країні, кожного року вона оновлюється. Фотомоніторинг того, як українці бачать себе, своє життя. Тут не можна сказати двома словами. Вшосте газета «День» привозить світлини до Дніпра. Як і в попередні роки, виставка зібрала велику кількість поціновувачів фотографії. Серед них і журналіст Віктор Ожогін. Враження найяскравіше в мене, тому що це дійсно чудова виставка. І побачити світ очами наших кращих фотокорів, рік прожитий Україною, це дуже цікаво. Світлини відображають життя країни, яка динамічно змінюється. Тут і співпереживання, і біль, але й багато української сили. Героями представлених світлин стали дніпряни, зокрема, капелан Дмитро Поворотний. В цих фотокартках відкривається щось особисте, якісь політичні події, якісь історичні події, трагічні події, веселі. І от воно якраз показує всю повноту нашого буття, українського буття, українського світу. Фотовиставка всеукраїнської газети «День» триватиме до 29 лютого у музеї українського живопису. Вхід на неї безкоштовний. Тож не втратьте можливості побачити Україну через світлини фотохудожників. Не передати враження. Я дуже вдячна газеті «День», що вони проводять такі виставки насправді. Тому що, як для мене, то це миті, які на цих світлинах, насправді, що вони ніколи не повторяться. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».